Давай от називати речі своїми іменами. Є масажний салон. Да. Що там відбувається? От від початку, як заходить туди людина, що вона бачить і що вона отримує? По суті, це оголена дівчина там робить тобі, умовно кажучи, масаж. В принципі, там якомусь халатика вони накидають. Починається все з того, що дівчина повністю роздягнена, ніякої білизни там нічого не залишається. Ну і починається все з легеньких дотиків. Стандартно по схемі це вони розподіляють, як 50 хвилин іде на власний масаж і 10 хвилин на сексуальне задоволення, на цю мастурбацію. Мінус для всіх цих масажів, вони масаж в стилі рельси, шпали, той масажем не можна назвати, але ну, якісь ласки, дотики. Це, в принципі, може теж відчуття емоцій. І закінчується все тим, що дівчина мастурбує клієнту, але далі не заходить ні за яких обставин. Це політика і салону, і певною мірою дівчата туди йдуть, вони якось морально собі думають, це ж не секс. А чоловіки тоді чому туди йдуть, якщо це ж не секс? Я тобі скажу, там, як це правильно пояснити, За твоїми спостереженнями, війна якось внесла зміни в цей ринок, в це надання інтимних послуг? За моїм суб'єктивним спостереженням, так. Тому що, по-перше, дуже багато військових відірваних від своїх родин, від своїх жінок, чи навіть не то, що в когось, може, там нема ні жінки, ні мови не йде про зраду. В принципі, молоді, здорові чоловіки, сексуально активні, вони обмежені. От розумієш, та сама там чи Дружківка, чи Краматорськ, там така висока концентрація військових, що просто там, позалицятися до якихось дівчат, та часом важко. І тому більше попиту виникає для таких послуг. Це по-перше. По-друге, знову ж таки, якщо ми говоримо про військових, на сьогоднішній день ні для кого не секрет, особливо там в прифронтових територіях, держава дає непогане грошове забезпечення. Треба розуміти, що послуги сексуальні, вони не дешеві. І скористатися такими послугами, не по бюджету, можливо, для якоїсь категорії людей, а військові, власне, з тієї категорії, де нема матеріальних проблем. З точки зору ведення бізнесу, треба йти за клієнтом, а клієнти – це, в принципі, прифронтові міста. Прям хаб – це Краматорськ, звісно. Сьогодні, мабуть, всі вже стикалися, бачили там відосики, мемасики з інстаграмів, з тіктоків про новий формат надання послуг, відносно новий – це так звані масажні салони. Тобто масажний салон, там нема, може, в стандартному, більш широкому розумінні сексуальних послуг, тобто там нема ніякої пенетрації, чи як це не озвучити. Тобто дівчата маскуються під масажні салони, але суто вони задовольняють чоловіків там руками, десь, може, частинами тіла, не орально, не вагінально, чи там ще якось. Лише такі послуги. Скільки це коштує все? Базова програма – це 1500 гривень, мовно кажучи. Плюс доповнення в середньому 1000 гривень вони коштують. Але база – це 1500 гривень. За годину? За годину. В принципі, там ще вони доповнюють ці програми, якісь там різні еротичні танці, якісь там фуд-фетіш, якісь там поцілунки по тілу, виключаючи інтимні, навколо інтимні зони. Може навіть бути якесь відверте піп-шоу, але це там перелік опцій, які можна вибирати. Мені завжди спадало на думку, що з часом люди, які кришують в Україні цю галузь, вони це збагнуть і зрозуміють і задовільнять прифронтовий попит, нададуть достатню пропозицію, хтось це керує, цим займається і позавозили дівчат в прифронтові території. Я так розумію, є мережі, існують прям цілі мережі. Якщо ми говоримо про масажні салони, то я кажу тобі 100%. З однаковою назвою,
з однаковим дизайном інтер'єру, як зовні, так і всередині, з однаковою ціновою політикою, незалежно, там, чи це Західна Україна, чи це Південь, чи це Схід. Да, це очевидно, це мережа. Якщо говорити про прифронтову зону, є якийсь безпековий фактор, укриття, там, де це все обладнано, я не знаю. Про це подбали? Я думаю, люди за це не переживають. Ну, дивись, якщо питання військових, то всі військові, які там десь були на позиціях, то сидіти відносно тому ж самому Краматорську, ну це вже вважається, що ти не в зоні ризику. Ніяка повітряна тривога не зупинить масаж, час якого настав. 100%. Така штука, як індивідуальна історія, та? Це ще існує, чи тільки оці салони? Можна поділити на дві ключові складові. Перша – це щось на кшталт борделю. Клієнт, чоловік туди приходить, виходить там якась адміністраторша, виходять дівчата і вибирає, що тобі подобається. То є трошки протилежний формат, коли дівчина сама по собі, вона орендує там якусь квартиру, сама там десь публікує оголошення, ти її знаходиш, і вона працює індивідуально. Як мені правильно назвати діяльність, якою ти займалася? Секс-працівниця. Скільки часу загалом тобі доводилося цим займатися? Скільки часу? Ну, я можу сказати так, по роках. З 22 до 33, 35, отак от. Ну, щоб конкретно сказати, постійно 10 років у мене, постійно, непреривного стажу було 10 років. Війна в Україні. Війна. Як вона змінила оцю всю сферу Я сексуальних? хочу сказати так, перед війною у мене взагалі була така, скажімо, чорна полоса. Я працювала сама на себе, скажімо так, і зловили а-ля продажні поліції, мінти, скажімо так. Вони запропонували працювати на них. Або ти працюєш, або ти взагалі не працюєш. Або тобі підкинуть наркотики, тобі зроблять, ну, або поіздіваються, або прийдуть, тебе поб'ють. Ну, тобто ти по-любому будеш працювати. Я вже, розумієте, я на такому ж істощенні моральному була, що ти не можеш нікуди не вийти. Ти постійно, тебе кожен день як насильство йде над тобою, тебе постійно насилують. Є ж такі люди, які просто іздіваються. Вони можуть робити все, що угодно. І зв'язати можуть, і до дерева прив'язати, і можуть закрити в квартирі, не випускати. 2 суток колись так не випускали. Я вже хотіла пригати з 3-го етажа. А тут, виходить, війна почалася. Я знаю, що один із них погиб на війні. Що змушував тебе він загинув. А другий де, я не знаю, де другий. Ну, після того вони до мене більше не приїжджали. Просто почалась війна, і вони, во-первых, що вони самі перелякались. Всі дівчата порозбігалися, хто куди, ніхто вже нікого не шукав. А потім же ж я почала працювати, як то кажуть, сама на себе. Я ніде, не на от цих сайтах, не на, як то кажуть, не на проституція, там де є ті дівчата по визову, я туди взагалі не заходила. Я на обичних сайтах знайомств. Я знайомилась з хлопцями. Вони предлагали зустрітися. І ми просто з ними так налажували бесіду. І у мене як понеслась, як то сказати, біла полоса тепер в житті. Скільки таких військових попадали. У мене навіть є такий друг, я навіть з його батьками знайома. Він мене навіть познайомив зі своїми батьками. Він ото приїжджає в гості до мене, так зразу ми з ним там гуляємо, в кафе, йдемо в ресторани, віддихаємо. Він мені зразу ото дає гроші, ну, як мінімум 10 тисяч дає зразу.
проблем немає. Мені попадались такі люди, поки я не встрітила свого хлопця, скажімо так. Після того, як я зустріла свого хлопця, я вже перестала цим займатися, скажімо так. Як назвати те, чим ти займаєшся? Як ти сама це називаєш? Ну, от прямо, да? Проституция. Ну, а по-другому никак. Коли ти почала? Секс за гроші. Почалось це, пусть 15-й год. Это, как получилось чисто, случайно, спонтанно. Как бы сидели, в кафе, тоже там девочки, знакомая моя, она как бы, Угу. и я даже не знала, что она этим занимается, она как бы, пошли, что с тебя убудет, Угу. Тем более за деньги. Знакомились с военными, выпивали с ними, как обычно. И пошло-поехало. Девочки как бы уже, такие были профессионалки. И научили. Скажи, а в Краматорську працюють тільки місцеві дівчата? Чи приїхали? Приезжих много, очень много. И из Днепра, девка с Винницы, я говорю, у девок спрашиваю, говорю, а что там не такое? Она говорит, нет, в Краматорске именно что вот очень много военных, и вот как-то налажено, едут с больших городов, понаехали, говорит, самим не машу жаль, эти еще приперли. Рассказывают, что даже вот квартиры себе покупляли, буквально там за, я не знаю, пусть за месяц, за два, именно девочки так маслают. Ти хочеш сказати, що військові, тому що у них гроші є, правильно? Да. Вот поэтому. Они говорят, а куда мне их тратить? Я сижу, говорит, тут в окопе, говорит, у меня на карточке, говорит, сотка лежит, говорит, что мне с ней делать? Говорит, я не знаю, начинают с ума сходить. Так что да. Люба людина введе в Google масажний салон чи еротичний масажний салон, і 100% Google підтягне першим рядочком поблизу. В великих містах може навіть і не один. А уявляєш, якщо людина справді шукає масаж? Я про це думав. У мене, до речі, була така кумедна ситуація, ми ще це був там якийсь 22-й, мабуть, що рік, Харківщина. І я собі думав, це там звільнення, гроші капнули, нема що робити, поїду в цю масажку. І напросився зі мною побратим. Я кажу, слухай, а я тут на масаж, і він чує, що масаж, каже, я би на масаж поїхав. Я кажу, давай, поїхали зі мною. І ми з ним заходимо. Я думаю, що це взагалі в нього був перший досвід, і може і єдиний. Він, я думаю, до останнього не розумів, що це не зовсім масаж. І вже коли почали заходити там дівчата, і кажуть, там адміністраторша, дуже вишукана жінка, гарно одіта, каже, вибирайте майстрів масажу, і заходять полуроздіті оголені дівчата. Він там вибрав дівчину, каже, пішли в кімнату, в місце, де це все буде відбуватися. І що він тобі сказав після цього? Дякую. З масажними салонами зрозуміло. А як шифри вбиваються в Google, якщо чоловік шукає класичні сексуальні послуги? Дивись, ладно, я вже не буду прибіднятися, я вже трошки фахівець. Існує один сайт, який вже там на території України працює доволі давно. І там от є диференціація по містах. Тобто там ти заходиш, як правило, обласні центри і Краматорськ окремо. А якщо би так, без того сайту, це обсяг роботи, відкрити там 50-100 мільйон вкладок і обзванювати. Початківці, які заходять в цю історію, за якими словами вони там можуть гуглити, я не знаю. Проститутки Краматорськ. Тобто так в лоб. А як? Да. Мені здається, на сьогоднішній день 90% цих оголошень про надання інтимних послуг – це все фейк, це все шахраї.
які глобально зводяться до одного: скинь гроші. Ну і коли людина скидає гроші, потім воно потрапляє в чорний список, ніхто їй не відповідає. Я вже навчився відрізняти фейкові оголошення від нефейкових. По-перше, це ціна. Ну я плюс-мінус розумію, що ціна 3500, ну це така низенька ціна. Об'єктивно, якщо плюс-мінус більш-менш гарна дівчина, то це буде 5-6. Ну ніяких не 800 гривень і скинь половину на карточку. Тобто питання ціни. Треба розумітись. Але тут друге ще питання, другий фейк, навіть якщо це реальні дівчата, то вони не справжні фотографії виставляють, там, так би мовити, типажні. Да? Тобто дівчина на фотографії буде виглядати в рази краще, ніж та дівчина, яка відкриє тобі двері. На сайтах знайомств ми переписувались, потім брали контакти, номера телефонів. Потім зідзвонювались на Viber, на WhatsApp, по відео, щоб він бачив, що це дійсно я, не якась там фігура інша. Ми з ним розмовляли, з яким день-два, з кимось і тиждень розмовляли. Ну і він мене запрошував до себе, або в Харків запрошував, або в Дніпро запрошував. Я кажу, що ні на які квартири, ні на які гостинці я не йду. Я йду тільки, коли я знімаю сама житло. Це перш за все моя безпека. Якщо щось когось не устраює, будь ласка, я нікого не тримаю. Хочете зустрічатись, зустрічаємось по моїм правилам. Не хочете – до побачення. А от ви, наприклад, познайомились, обмінялись контактами, він там просить приїхати. Ти що робиш? Добре, хочеш, щоб я приїхала, смотри, допустим, в Харків на таксі або машиною. У мене є знайомі, які мене відвезуть. Тебе устраює? Що там, допустим, 7 тисяч буде дорога, туди і назад. Я сразу, все, без питань, устраює. Така далі ми обговорюємо з ним суму. Яка там сума буде влаштовувати. Я от приїжджаю, понятно, на час, не на два я туди не приїду. То смисл мені там кататися час-два, я не буду їхати за яких-то там 1000 гривень, щоб мені під бомбіжки їхати. Ні, ніхто туди не буде їхати. Мінімум 10 тисяч гривень. Устраює? Це за добу? За добу, да. 10 тисяч. Устраює, все, будь ласка, їдемо. Не устраює, до побачення. Везде там есть свои расценки. Мгм. Там, допустим, минет там стоит 1000, допустим. Такой секс 1500-2, смотря как. Есть тоже табу, это анальный. Это никак. У меня было за ночь 5000, это 2 человека. Я цены не завышаю. А ти на позиції прямо виїжджала? Да, А де? под Славяногорском были. Я туда больше не пойду, и мне не надо ни денег, ничего. Страшно так, очень. Приехали туда, а в лесу у них там блиндаж. Мы вдвоем были с девочкой. Девочка пошла к одному, меня выбрал там другой дяденька. Мала, давай седай, будем сейчас пойти. Я говорю, понимаете, я с ним в лес приехала не попить, не, я тебе, говорит, заплачу. Просто хочется, с девушкой, он там подошел, обнял, там понюхал. После этих, говорит, клопов, просто хочется, обнять женщину, там, просто поговорить. Мы сидели с ним полночи, почти до утра, разговаривали. Он, зачем тебе это все надо? Виходь за мене заміж. Я говорю, щиро дякую, я не хочу. А курйози на твоїй практиці траплялися? Випадок у мене був, коли після боїв за Білогорівку я вирішив, що все, край, треба мені десь знайти, і я там інтернет без варіантів. Я думаю, по відпрацьованій схемі все в місті знають таксисти. Будь-яке питання. І мені прям
адресу диктують, кажуть, записуй адресу. Я приїжджаю, це такий просто отшиб, околиця того Краматорська, там вже приватні забудови, руху майже нема. Я тільки бачу, пересуваються якісь легковушки на бляхах, і там підозрілі військові молоді сидять. Я думаю, певно, десь вже поруч наше місце. Мабуть, там на дверях був якийсь номер написаний, я по тому номеру набираю, і мені адміністраторша чи хто-то жінка каже, що у них сьогодні працює 2 дівчини, а в черзі 40 людей, чи записувати 41-м. Ну, це було доволі моторошно для мене. Думаю, ні, мабуть, що не так, мені аж прям сильно хочеться. Ще почекаю. А що не так? Знаєш, непонятно, хто з бойових вийшов, я чи дівчина, кому важче, знаєш, кому треба допомоги, морально-психологічної реабілітації. А траплялося там потрапляти в чергу з військовими, ідучи кудись, там, зачекати або перетнутися десь і розуміючи, де, в якій ви локації, і коли ви там перетинаєтесь поглядами і розумієте обоє, за чим прийшли? Ні, знову ж таки, якщо мова йде про якісь масові заходи, заклади, такі а-ля там масажки чи борделі, там чітка політика розмежувати всіх чоловіків. Хоча, в принципі, в Харкові був такий заклад, де у них була окрема корілка, там окремий бар, і можна туди вийти, замовити щось поїсти, попити. І я там з хлопчиною в курілці перетнувся, бачу військовий, там все, бажаю здоров'я, бажаю міцного, там посиділи, а ти який напрямок, а яка там військова спеціальність. Ще так, знаєш, якась така вийшла дружня бесіда. Весела історія була з одним, у мене друг є. Він сказав своєму комбату, що я його жінка. Його комбат дзвонить, каже, от ваш чоловік знову там напився. Каже, ви ж йому скажіть, тому що там, бо в слідуючий раз з нього знімуть 100 тисяч. Я говорю, так, говорю, Вася, говорю, бистренько взявся, говорю, за розум, тому що знімуть, говорю, сім'я останеться без хліба. Ти, говорю, плаття мені там обіцяв купити, телефон, кажу, новий, говорю. Ти що, говорю, 100 тисяч, кажу, знімуть. І він оце ж постійно всім командирам роздає мій телефон. І вони потім до мене дзвонили, казали, а я ще їм казала, що у нас діти, що у нас 2 дітей. Кажу, будь ласка, не знімайте з нього виплати, бо у нас 2 малих дітей. Вони сидять, плачуть, що батька в армію забрали. В нього нікого А немає. в нього нікого ж нема, звісно. Та яка там жінка, які там... Заощаджували йому ці 100 тисяч, які Да, я йому заощаджу, звісно, він же ж потім мені пересилав половину. У нас з ним бартер був, говорю, так же ж в сім'ю ж, говорю, ж треба, що ж, говорю, діти плачуть, говорю. І вони говорять, ну все, Вовка, це скажи спасибо, що в тебе така жінка, а я ж там пишу, говорю, Господи, пожалуйста, не карайте Вовку, тому що він хороший батько, він пішов сам, він доброволець, говорю, пішов захищати. Ну, любить він випить, ну що ж ти зробиш? От любить людина просто випить. А так він взагалі, перший, от він такий, що ніколи останнім не йде. От він як в бой, так перший. Ну, зараз, звісно, у нього здоров'я дуже пошатнулось. Він інвалідом остався. У них, виходить, прильот, мінометний прильот був в М-ку, ну, в машину. І хто з ним був в машині, хлопці, вони всі загинули, а він остався тільки живий. Один остався живий. військовослужбовці, в яких є сім'ї там і так далі. Вони ж теж користуються цими послугами. На моє особисте переконання, гарні, міцні сім'ї за час війни стали тільки міцніше. Якщо в сім'ї були якісь проблеми, знаєш, чоловік, який раз в житті собі просто вирішує одне питання. Так, я можу померти, так, я загину. І в тебе все решта на фоні цього вирішеного питання, це вже такий дріб'язок, це таке щось просте, що ти за це не переживаєш. І якщо раніше чоловік там готовий був щось там терпіти, що в сім'ї не влаштовувало, то вже під час він каже, та, я не буду нічого терпіти, я буду жити так, як мені подобається, так, як я хочу, і тоді впливають всі проблеми, і сім'ї розпадаються. Мабуть, що просто варто дівчатам, варто жінкам частіше навідувати своїх чоловіків, бо з відпустками в різних підрозділах по-різному, але в бойових підрозділах, як правило, це дуже важко. Вихід тільки один.
Але знову ж таки, ну, я навіть по собі сужу. Якщо мова йде про щирі стосунки, ну, це табу. Якщо стосунків немає, ну, це як опція. Ну ж таки, нема такої, знаєш, як залежності. Все, от сьогодні раз в тиждень чи 2 рази в тиждень по годинах, от мені треба, я не знаю, вже грошей нема, піду телевізор здам в ломбард, ну, от треба. Ну, такого нема. Тобто часом десь засумував, десь заскучав, щось сталося. Ну, я тобі скажу так, як я військовослужбовець з пораненням, то в мене теж певні є обмеження. Я якось на рахунок цей не комплексую, але ну, фізично важче. Просто перебувати в тих місцях, де дівчата, з якими можна познайомитися, і далі чи ця дівчина навіть не про стосунки, а чи вона захоче хоча б ніч з тобою провести. Бо да, це певною мірою якісь комплекси виникають, коли ти раніше був тигр-лев, а зараз ти думаєш, а хто я тепер, а як, ну давай попробую, хоч за гроші. Получається, ну вже якась віра в себе повертається, вже такі, ну, як справи. Чи зустрічав ти чоловіків, які, попри там тривалу розлуку, відмовлялися користуватися цим? Так, звичайно. Ну, не треба переживати жінкам, що от там чоловіки десь прифронтові зони, і там Краматорськ, повідкривалося коферделів, ну, дуже багато. Ну, я тобі скажу, мабуть, більшість моїх знайомих побратимів, вони просто з нас там ржуть, кажуть, ну ви кончені, куди ви сьогодні йдете? У мене жінка вдома, ну, я без вас. Тобто більшість військовослужбовців от моїх знайомих, є жінка вдома, неважливо, там півроку не бачились, без відпустки, це все табу і це неприпустимо. І чоловіки молодці і не зраджують жінкам. Багато серед тих, з ким ти мала справу з військових, багато серед них одружених чоловіків? Чи Да, да? багато. Так я сама им говорю, мальчики, я говорю, аккуратнее, говорю, спит, не спит, говорю, пользуйтесь противозачаточными. Да, я приношу им презервативы, раздаю, да. Захожу, беру, ну, выдают, я им приношу, говорю, пожалуйста, потому что, говорю, привезете домой подарки, говорю, ну вам надо. А що ти знаєш про це? Що багато інфікованих дівчат в Краматорську? Да, багато. А можеш трошки більше розказати, звідки ти про це знаєш? Нам приезжают, ну, вот машины, вот, ну, с ВИЧ. Організації якісь, Да, так? да. Угу. И вот, ну, девочки, ну, как они ну, хвастаются этим, или я не пойму, что это за... Одна там рассказала, вторая, третья. Ну, я так смотрю их, ну, нормально. Очень много. И наградили уже, ну, я так подозреваю, что многих. За чим йдуть чоловіки? Ну, Там, чи то в масажний салон, чи то за класичними давай, сексуальними ну так, послугами? від простого до складного. Очевидно, ну, гормональний фон, да? У всіх є потреба, ну не у всіх, у когось більше, у когось менше, ну просто виникає бажання, ну там, я не знаю, це якась біохімія, ну от хочеться. У когось є можливість там зустрітися з дівчиною, з жінкою, з коханою, в когось фізично навіть і нема тої жінки. І виникає просто, ну, бажання емоційної, там, фізіологічної розрядки. Це перше. По-друге, треба розуміти, що військові на позиціях часом переживають такий стрес, який, ну, неможливо описати. Це треба тільки приїхати, побачити, відчути. Це моторошно, це жахливо, це прям, ну, дуже-дуже сильно напружує. І ти такий напружений виходиш, і хочеться розслабитися. І тут іде якась емоційна складова, що так хочеться якоїсь емоцій, тепла, ласки. І чоловіки, власне, якщо казати про себе, про моїх знайомих, знову ж таки, за всіх не можу казати, крім якогось сексуального оргазму, якогось емоційного тепла, емоційної доброти. І ти завжди розумієш, що це все фейк, що це гра. Але є такі дівчата, які підіграють дуже якісно, і там ти на свій короткий проміжок часу можеш забути, що
що тобі там завтра заступати на позиції, що життя важке, непередбачене, може закінчитися будь-якої миті. Ти про це забуваєш, ти розслабляєшся. Емоційно, в тому числі, не лише фізіологічне питання. Для мене стало відкриттям в Харкові, це ще 22-й рік був восени, коли повідкривалися перші масажні салони, ну і то реально, вже півроку на війні. І якщо там перших 3 місяці Київ це було таке собі, то вже на Харківщині ми трошки побачили і втрати понесли, і ураження, ну то вже війна була. І для мене це було прям, вони морально всі пригнічені. Я думаю, що цей шлях, який вони проходять, відбиток якийсь дає. А як думаєш, іде хтось туди, щоб його там просто обійняли? Я думаю, да. Я з різними спілкуюсь там чоловіками, вплоть до того, що там викликали дівчат на всю ніч, трошки поприбирай в квартирі, там, попирай вечір, чи поговоримо за життя, за всяке інше. Знову ж таки, треба розуміти це, коли ти маєш достатньо грошей, бо послуги не з дешевих. З того, що ти бачила, що шукають військові? Спокою. Шукають спокою, шукають виговоритися. От, розумієте, люди, які бачили смерть, вони цінують кожну хвилину. Вони не дивляться на тебе, як на повію. Вони дивляться на тебе просто як та людина, яка його вислухає, яка його підтримує, яка йому подарує просто одну спокійну ніч. Яка ця ніч йому надасть просто сили, надасть йому, скажімо так, гарного настрою, спілкування. Вони просто переоцінюють все своє життя. Вони не дивляться вже на тебе, як там, на якусь там дівчину з вулиці, які потрібні гроші. Вони тобі дадуть гроші. Все дадуть тобі. Вони хочуть просто взаємного спілкування, щоб, знаєте, як воно було на душевному рівні. А були запити, от чисто заходь, займаємося сексом і до побачення? Ні, не було. От не було таких. Бували такі випадки, що так заговорювали, що до сексу навіть не переходили? Один такий був випадок. І то, в основному секс з такими людьми дуже швидкий. Угу. От, там можна раз, два, три, чотири, п'ять, і все. Оце весь секс. Тому що, во-первых, в основному цих людей дуже давно не було сексу, воздержання. І йому головне, як то скажемо, побалакати, поговорити. Ото все. Чисто із-за того, що жінка перед ним. Ото він тільки візьме за ножку там, чи за ручку, чи там якось погладить, він уже все, у нього вже голова труситься прямо. Так, з цими людьми все швидко. От швидко просто. З ними дуже швидко проходила ніч. Ми сиділи отак, могли цілу ніч розмовляти, і час просто отак плинув. Дуже швидко. І хотілося, Господи, думаю, давай ще, а там уже дзвонять, все, треба їхати. Він каже, Боже, як хорошо. Каже, от я йду, каже, мені, каже, жити хочеться. Каже, просто жити в своє задоволення, в своїй країні, на своїй землі хочеться. Были нормальные, были такие вот даже просто посиди со мной, просто давай посидим, выпьем, поболтаем, говорит, ничего не хочу, так. И мы с ним сидели всю ночь, он свою жизнь рассказывал, я свою, и много таких ребят, просто, и до сих пор мы дружим, они там созваниваются, там бывает даже гуманитарку какую-то там передают, там тушенку, сгущенку, да. Много очень хороших ребят. Конечно, в бочке меда есть ложка дегтя. Есть такие, они такие высокомерные очень. На тебя просто смотрят, как на, тряпка, вещь, ты вещь. Я тебя купил, я все, буду делать с тобой, все, что хочешь. Чи не було в тебе ситуації, коли дівчина тебе боялась? Ти приходив за якоюсь сексуальною послугою і бачив, що щось пішло не так? Тут мова йде, якщо ми говоримо про дівчат, які
працюють, умовно кажучи, індивідуально. Звісно, я розумію, що серед чоловіків вистачає якихось маньяків, збочинців, навіжених, які тим чи іншим чином якось тиснуть, пресують дівчат, і вони вже маючи відповідний досвід, ставляться так з підозрою до всіх. І ти, коли опиняєшся в замкнутому, закритому просторі сам на сам, ну, це напрягає, я тобі скажу, і мене би це напрягло, да, якщо там десь з кимось, невідомо з ким. І в мене був навіть такий випадок, я там знайшов дівчину по інтернету, ми зустрілися, я зайшов, ніби все нормально було. Я, по-моєму, навіть вже скинув гроші там кудись на картку. І якийсь мене, я вже не пам'ятаю, пролунав невдалий жарт, чи що їй не сподобалось. І вона так от налякалась. Вона сказала, ні, нічого не буде. Ми тобі скинемо гроші назад, я не буду працювати. Тобто я приходжу до висновку, що дівчата всі, вони дуже напружені. Знаєте, везде, як то кажуть, в сім'ї не без уродів. Є такі... Що витворяли? Витворяли, та ну що, закривали дівчат. Одну закривали, і приходили там, і в п'ятіром насилували, і закривали, і в хаті закривали, і все, що хочеш. І автомат підставляли під голову. Типа, зараз тебе ніхто тут не знайде, нікому ти не пожалуєшся, тобі ніхто не повірить. Такі були випадки. Погані історії, в які потрапляли дівчата, знаєш, з військовими. Да, завезли тоже в посадку какую-то, очень жестко ее, там прошло очень много человек, ну там пускай человек 15. Она потом пошла в больницу, ей все поразрывало, ее просто бросили там, и она шла по трассе домой, добиралась пешком. И все, и у нее съехала на этой почве крыша. Теперь она ходит, улыбается. Все. На пенсии. А тобі чи твоїм подругам садисти попадалися? Мне не попадались, ну, подруги попадался. Що він зробив? Он избил ее ремнем вот этим, ну, Армейским? Да. У нее вся спина, он поперебивал ей, получается, ноги, ну, как мышцы ног. Ну, сначала он ее прям, скажем, насиловал. Он не то, что там ее сексом занимался, он ее насиловал очень жестко. И потом сказал, ну, ты шалава, мразь, проститутка, тебе надо, ну, ты гадина, а гадов надо давить. Гад это, ну, в его понимании, змея, их надо давить. И вот она долгое время отходила, она сейчас не ходит никуда, она сидит дома, она, ну, боится уже просто. От ти сказав про цей стрес, який існує. Да? Я так зрозуміла, що якщо ми говоримо саме про військовослужбовців, то це також можливість через секс скинути напругу, яка виникає від цього стресу на бойових. Да, 100% ти права, тому що, ну, хтось там випити 50, умовно кажучи, грам чи 200 грам в алкоголі, то потушити. Комусь навпаки з жінкою розслабитися, і неважливо, що це жінка Дауна, там, умовно кажучи, повії її називають, чи там ці з масажок дівчата. Ну, це не має значення. Просто хочеться розслабитись, забутися, перенести себе в вигадану. Абсолютно 100% ти розумієш, це вигадана реальність, її нема насправді. Але, ну, хоча б там на годинку зануритися і зняти цей стрес, цю напругу. Насправді, може, це треба трошки більше висвітлити питання. Ні один полігон, ніяке БЗВП не підготує військовослужбовця до того жаху, через який придеться проходити. І це як і ризик смерті, так і нести смерть комусь іншому. І важко, що те, що інше. І коли ти вертаєшся там на тих пару днів, умовно кажучи, в той Краматорськ, ну, хочеться от якось, знаєш, на емоційному рівні, от з такого похмурого обличчя, хочеться посмішку. І от ти виходиш з тої масажки вже усміхнений з посмішкою на обличчі.
Мабуть, Боженька мене оберігає, що мені попадались такі от справжні чоловіки. От, ну, деякі з них, на жаль, вже їх разом з нами немає. Загинули. І вийшло так, що один хлопець з Харкова, теж я їздила до нього в Харків, він загинув. І його брат знайшов мій телефон, він побачив переписку нашу. І він каже, я подумав, каже, що ти його дівчина. Я говорю, та ми з ним просто спілкувались. І його мама дзвонила, питала там фотографії. І ми до сих пор з нею спілкуємося, з цією сім'єю. Да? Вони мене запрошують в гості. Вони кажуть, Саша з тобою саме більше спілкувався. І ми щось подумали, що ти його дівчина. Ну, я ж не можу їм сказати, з яких ми причин з Сашою зустрічались. Ми з ним три рази я так до нього їздила. А потім його забрали під Луганськ, і він там в цьому лісі, як же ж цей ліс називається, під Луганськом. Да, він там загинув. На міну, наступив на міну і його розірвало. То ми з ним, він оце ж постійно дзвонить мені, каже, так, я поки, каже, в Харкові приїхали, каже, в час ми приїхали, каже, давай же ж, ну, приїжджай, каже, до мене, зустрінемось. Ну, і от в один із таких приїздів, я пам'ятаю, він прийшов, він каже, я 3 суток, каже, не спав. Вони десь були там під Ізюмом. Він каже, постійно, каже, на посту, каже, ти не можеш спати, постійно з усіх сторон вони лізуть. Каже, от часик подрімаєш, і він ото приїхав, коротше, я приїхала, ми з ним ото посиділи, випили по 50 грам, і він просто заснув. І він виморився, я сиділа на нього, отак от дивилась, я просто дивлюся, як він спить. Просто от людина до такої степені, знаєш, дивишся на нього, і він так красиво спить, і думаєш, Господі, не дай Бог, отак от завтра, коротше, ну, він просто піде, і я його просто не побачу. І ото оказалось, так воно і случилось. Що його забрали, він мені останній раз дзвонив, каже, тут під Луганськом, каже, тут, каже, просто жах. Тут, каже, в воздухі, каже, пахне кров'ю, як він сказав. От просто в повітрі не порохом, а кров'ю. Каже, запах крові такий стійкий, що просто ти от йдеш і везде, каже, собаки, каже, людей же ж нема, собаки розривають, каже, тіла, ну, їдять просто людей. І я розумію, каже, по формі, каже, що це, каже, ну, це, каже, це наш, каже, хлопець, можливо, каже, із його бригади хто-то. І він каже, я зробити нічого не можу. Тому що якщо я, каже, вистрілю в неї, каже, мене одразу пристрелять. Прив'язались до нього. От до кого, оцей Сашуня, він мені такий, він, от знаєте, людина сонечко була, просто от такий, от на нього дивишся і от дивишся, знаєте, як от від людини таким, знаєш, добротою, людяністю. Ну, знаєте, от він такий, він сам по собі дуже добра людина був. Такий хлопець, він внимательний, він завжди і поможе. В таких мелочах навіть, от просто дзвониш, і він завжди там, що тобі треба? Так, ага, чого ти ходиш без шапки? Я говорю, говорю, стара шапка. Так, а ну швидко йди нову шапку купи. Зараз я тобі скину 1000 гривень, іди купи собі нову шапку. Так, що там ще? Ага, сумочка. Ага, так, давай нову сумочку. Все, тобі треба срочно нова сумочка нужна. От, ну такі взагалі, от, знаєш, от, як з подружкою. От знаєте, мені от дійсно попадались люди. От іменно люди, хлопці, які готові віддати все. За свою країну, за своїх людей. І вони нічого не жаліють для цього. Ні себе, ні здоров'я, ні навіть своїх рідних. Каже, от скільки, каже, мамка, каже, не йди туди, не... Каже, мамка, а як же ж я не піду, каже, ми в Харкові, каже, живемо, завтра прийдуть к тебе. Они же, говорит, не посмотрят ни на тебя, ни на отца, ни на кого они не посмотрят. І все. Тобто мені от просто, знаєте, дякуючи Господу Богу, може я за те, що я раніше натерпілась там всякого такого насилля, іздівательства, що мені попадались просто, ну, гарні такі люди. От люди просто. Мужні чоловіки, воїни, настоящі воїни з великої літери. Я навіть оце кожного разу, як в церкву хожу, я завжди за них ставлю свічку. От за всіх я за них ставлю, тому що, ну, от вони тільки пооставались у мене в пам'яті, ну, деякі ще на фотографіях пооставались.
Іноді виникають, це прям до смішного, такі ситуації, коли виникають щирі почуття. І в мене такий знайомий, він теж каже, а я закохався. І ми там з побратимами, типу, блін, ну окей, знаєш, ну що тут зробиш? І що, щось склалось? Ні, не склалося, бо це була, знаєш, так би мовити, масажка. І там є своя політика спілкування з клієнтами, не дозволяється передавати особисті дані і отримати прямий контакт до дівчини. Там їх треба шукати якимось, ну там це вже осінтери знають, як це робиться. Не завжди є можливість запропонувати дівчині щось більше, зустрітися за межами закладу. Але ну, сподобалось, і там, перший раз пішов, другий, третій. Намагався. І буває навпаки, знаєш, ну, знову ж таки, ми ж говоримо про те, що це емоція, і ти будеш грати в цю гру, і десь, знаєш, щоб дівчина тобі підіграла, ти дівчині теж віддаєш, там, люблю, куплю і полетім. І я, знаєш, якось був вражений, що і дівчина теж, знаєш, це відчула справжню емоцію, вона робить тобі масаж, тебе торкається, а я розумію, ну, якось вона не так торкається, якось занадто щиро. Ну, не можна так аж прям грати. І да, знаєш, от виникають емоційні якісь почуття. Ну, дівчата, мабуть, теж не від кращої долі йдуть в такі заклади. І теж, може, їм бракує цієї емоції. І, знаєш, ну, мені здавалося, це очевидно, що це гра в два боки. І мені ж трошки прикро було, що я так, виходить, спровокував дівчину на почуття, і вона собі щось накрутила. Причому я, як би мовити, без осуду ставлюся до цього. Кожен сам обирає свій шлях. Ну просто, ну, для мене це була гра, це не була прям щира емоція. А як ти хлопця зустріла? Так же само. А можеш розказати про те, як у вас все-таки стосунки? Ну, теж на сайті знайомств. Ми з ним познайомились на сайті знайомств, і ми з ним почали переписуватися. І він каже, давай зустрінемось, приїжджай до мене. Говорю, а куди приїжджати? Він каже, в Харків приїжджай. Каже, я зараз тут на посту. Я говорю, та як же ж я приїду? Він каже, зараз таксі, визивай собі просто таксі, я тобі зараз скидаю деньги і приїжджай. Каже, знімай квартиру, я тобі висилаю деньги, і ми з тобою йдемо віддихати. Все, я визвала таксі, він мені одразу 7 тисяч на таксі скинув, 10 тисяч він скинув мені, і за квартиру він там щось 2 тисячі теж скинув за сутки. Тобто він мені одразу довірився, він мені дав деньги, я б могла взагалі нікуди б не їхати. Сказати, там, все, арівідерчі, його заблокувати і все. Ну, я ж поїхала, думаю, коротше, була, не була. Приїжджаю, він там шампанське, цвіти, коротше, все. Ми з ним сіли, коротше, випили, наїлися, віддохнули. Півночі ми з ним розговорювали. Він взагалі, він каже, я оце їхав, каже, після війни мені просто хотілося побути з дівчиною. От просто виговориться. От війна наскільки його поміняла, він каже, от просто, от як він його слова, каже, я каже, на війні навчився іскренне молитися. Каже, коли у тебе є товариші, друзі, до яких ти привикаєш, ви в місті пробули десь місяць, і ти до нього привик, як до рідного. І тут його немає. Каже, це дуже важко пережити. Ми як з ним другу ніч спали, і він спить, і ночі спимо, і він як закричить, вставай! Братан, копай, копай. І оце на прильот, ложись. І оце постійно. Я з тобою спати більше не буду. Говорю. Їдь, говорю, домой. Тому що я говорю, ну я не можу. Або ми будемо лікуватись, або йти до психолога, якісь ліки тобі. Тому що кожну ніч, як під бомбіжками. І я встаю, я здрагуюсь, я потім не можу заснути. У мене тіліпає, він кричить, плаче. Його поки успокоїш, що він прийшов в себе, щоб він поняв, що він вдома. Це хвилин 10 треба, щоб він отак прийшов до тями. Ну і в ітогі у нас оце закрутилось, він почав мені писати. Давай, каже, якщо ти мене там дождешся, будемо вместе общатися. Каже, я не знаю, каже, зараз, каже, це війна, якщо можна, каже, я тобі буду писати кожного дня. Я говорю, та будь ласка, говорю, пиши, говорю, мені приємно, мені цікаво було з ним розмовляти. Наше спілкування почалося з жартів. Він мені там який жарт, я йому який жарт. І у нас ми, як то кажуть, на одній хвилі ми з ним були. У нас, знаєте, от людина тобі підходить по духу.
І ти, от я його не знаю, але у мене таке впечатлення було, що я його знала все життя, що як будто ми з ним виросли в місті. Потім він мені купив телефон, приїжджає в гості, каже, я до тебе приїду в гості, мене відпустили на 2 дні. Приїжджає, привозить мені, запечатаний айфон. Думаю, ніфіга собі, оце поворот, хто б так би, такі подарки, мені ще таких дорогих подарків, ну, з магазину мені ще так, ну, не дарили. І ото він так до мене їздив, я до нього їздила, і ми так з ним у нас зав'язалось. Потім його списали по контузіях. А скажи, а в який момент настало таке, що от, типа, ми тільки разом тепер, і ти більше цим не займаєшся там? Чи ти сама так рішила, чи це його пропозиція? Він просто, він розумний чоловік, він бачив, що мені дуже багато пишуть, дзвонять, висилають там подарки, цвіти мені передають. Він же ж бачив по фотографіям. І він каже, слушай, я розумію, там у тебе круг общення, там, друзів. Ну, я б хотів би, ну, щоб ти була тільки моєю жінкою. Ти можеш там, як то сказати своїм поклонникам, щоб вони більше до тебе там, ну, не дзвонили там, ну, об'яснити, сказати, що в тебе є чоловік. Ну і все. Ну, і я сказала, я б просто сказала, що все, ну, хлопці, вибачте, ну, у мене є чоловік, якого я люблю, з яким мені весело, який мене підтримує в усьому, який працює на даний момент і сказав, щоб я не працював. Каже, ти сиди вдома, каже. От захочеш іти працювати, іди працюй. Не хочеш, не працюй, я тебе забезпечу. Ну, не мільйонами, скажімо так, ну, на хліб з маслом, як то кажуть, хватає. А довіряє тобі? Довіряє. Він довіряє. Він каже, з тобою, каже, я сплю спокійно. От він знає, що якщо я там пішла гуляти там, з подругами, то я вернусь домой, все чітко. Він знає, що він прийде домой, завжди буде вдома чисто, наготовлено, буде вдома постірано, що його вдома ждуть, що його цінять, його люблять. Як то кажуть, самі предані жони – це проститутки. Ну, є така послуга. Ну, тому що проститутка не піде її зміняти, скажімо так. Бо їй це все вже набридло. Ну, це такий вираз такий, що самі предані жони – це повії. Що, ну, от, допустим, ну, як по собі я скажу, ну, не піду я. Ну якщо мені, от, я люблю людину, мені вже ніхто не нужен. Ні за які деньги мені не нужен. Ну, не все в цьому житті рішають гроші, скажімо так.